Доброго дня, шановні учасники конференції та представники преси. Сьогодні відбудеться онлайн-конференція, присвячена Global Wellness Day 2021 в Україні. Всю найцікавішу інформацію та подробиці про міжнародний проект День Global Wellness в Україні, який проходить вже вдруге. Сьогодні нам розкажуть наші спікери. І тож першою до слова запрошую засновницю компанії Complete SPA, сертифікованого wellness-коуча Ірину Грибан. Прошу, Ірино, вам слово. Дякую, що запросили на прес-конференцію. Для мене це неймовірно важливо і дуже круто приймати участь у цій конференції. Світлана? Вітаю. Мене звати Світлана Пантелеймонова, я перекладач, тому залюбки буду сьогодні перекладати для вас на цій конференції. Я хотіла би, перш за все, подякувати за можливість представити проєкт День Global Wellness, який дійсно вже вдруге проходить в Україні, але за 10 років існування він об'єднав 160 країн-учасниць. Це просто неймовірний вже велнес-рух. Це івент, який об'єднує найкращих спеціалістів та експертів глобальної велнес-індустрії з єдиною метою – покращити наше здоров'я, профілактикувати захворювання та зробити дійсно українців найздоровішою нацією у всьому світі. Міжнародний проєкт День Global Wellness започаткувала неймовірна Бельжина Ксой, яка сьогодні бере участь у нашій конференції. Тому я дуже вважаю за необхідне передати слово Бельжин, яка за допомогою Світлани, нашого перекладача, розповість вам свою історію. Чому 10 років тому до неї прийшла така ідея розробити філософію, яка зможе доторкнутися до мільйонів сердець людей по всьому світу. Тому я з радістю запрошую Бельжина Ксой до нашої дискусії для того, щоб вона як перше джерело розповіла, що стало рушійною силою для неї, для того, щоб дійсно за 10 років ідея однієї людини перетворилася на міжнародний рух. So, today I would like to welcome you at this second Global Wellness Planned Day, and I would like to welcome you at the event, which has already gathered 160 countries which participate in it, and this is an unbelievable movement, global wellness movement, which unites people all over the world with the aim to prevent diseases, improve health, and to improve the well-being of all the people in general. So I'd like to give the floor to the founder of Global Wellness Day, Belgin Aksoy, who has come up with this great idea 10 years ago, and will tell us how she came up with this idea, and will tell us more about the key power which lies in the foundation of this Global Wellness Day. So, Belgin Aksoy, the floor is yours. Thank you very much, Svetlana. Thank you, Irina. So I will be speaking 2-3 sentences each, and then you will translate. Is that how we're going to do that? Yes, okay. That would be great. Okay. So, well, thank you very much. First of all, it's a great honor to be here. Thank you for inviting me to your press conference. We are very excited for the 10th anniversary of Global Wellness Day, which we will celebrate this Saturday. По-перше, я б хотіла подякувати вам, Ірина, та Світлані за те, що буде перекладати. Для мене це велика честь бути запрошеною на цей захід. Ми у цю суботу будемо святкувати 10-ту річницю цього заходу. So, how the idea came to me, I will go back to 10 years ago. First, let me go back to 2004, actually. In 2004, I had some health challenges, some personal health challenges that I had to go through. And I changed, this health challenge made me change many things in my life.
По-перше, стосовно того, як до мене прийшла ця ідея, мені доведеться, щоб відповісти на це питання, повернутися на 10 років назад. Тому все почалося ще в 2004 році, коли в мене були певні проблеми зі здоров'ям, і мені довелось дуже багато всього змінити. I thought I lived a healthy life. I was not eating bad, and I was actually doing exercise a few times a week. I thought I was healthy, but my problem was that I was swallowing my words and I was not expressing myself as much as I should, because I had the fear of saying something wrong or hurting people when I spoke. Я думала, що в мене було дуже здорове життя, здоровий образ життя, тому що я їла здорову їжу та вела здоровий образ життя. Проте моя проблема була в тому, що я тримала в собі слова, не могла виразити свої емоції, тому що мене дуже хвилювало, що будуть люди думати про те, що я скажу. And I believe that was the reason why I ended up with a lump on my throat, and that led me to have thyroid cancer. І я вірила, що саме тому в мене була пухлина на моєму горлі, і це призвело до того, що я була діагностована з раком щитовидної залози. I had to go through radioiodine therapy after my total thyroidectomy, which means that my thyroid was totally taken out. And then after radioiodine therapy, that I had to stay about 9 days in a hospital room all by myself. I came out as a new person from that hospital room. Під час лікування мені довелось пройти хіміотерапію і повністю мені видалили щитовидну залозу. І після цього я залишилась одна у кімнаті, лікарняній кімнаті протягом 9 днів. І після того, як мене виписали з лікарні, я вже була абсолютно новою людиною. And I decided, like I said at the beginning, I decided to change things in my life. I was a new mother. My son was only 18 months old. And I said to myself, some things have to change in order for you to regain your health. And on top of it, if I could, I wanted to be healthier than even before I got sick. І саме в той момент я вирішила, що треба щось змінювати. На той момент в мене нещодавно народився син, йому в той момент було лише 18 місяців, і я зрозуміла, що мені треба щось змінити для того, щоб відновити своє здоров'я, або навіть, якщо можна так сказати, стати ще здоровішою. So I started I started changing my eating habits, my exercise regimen, and most importantly, for my mental wellness, which is the theme actually this year of Global Wellness Day, I asked myself, what is worth it to be sad for in life? What is more important? What is worth to cry over? And how can I be happier? And how can I find happiness? Where is happiness? Is it in the things that we have? Is it in the things that is surrounding us? Or is it possible that I can be a happy person every day? So those were the questions that was going through my mind. Отже, я вирішила спочатку змінити свій раціон, змінити те, як я роблю вправи, змінити те, що стосується психічного здоров'я, а саме психічний wellness, mental wellness, це і є тематика Global Wellness Day цього року. Тому я почала задавати собі такі важливі питання, як що мене засмучує, з приводу чого варто засмучуватись, з приводу чого не варто засмучуватись, що мене робить щасливою, де можна знайти щастя, і чи можна бути щасливою людиною кожного дня. So from 2004 until 2012 has been my wellness journey. In those years, I
worked a lot on myself to find the answers to these questions. And I have to say, to be honest, I went to the extreme with my eating habits and my exercise regimen, which I will explain right away. Отже, з 2004 року по 2012 рік можна сказати, що я почала свою велнес-подорож, і я дуже сильно працювала над змінами як свого харчування, так і режиму вправ та тренувань. І можна сказати, що я доходила до крайнощів у цьому сенсі. І про це я розкажу трішки пізніше. So what do I mean by extreme exercise regimen? I was exercising 6 times a week, twice a day. And my eating habits have changed to the point that I was weighing everything that I was eating on a scale, and I was even counting the amount of almonds that I was eating. Що я маю на увазі під крайнощами? Я говорю про те, що я тренувалася на той час 6 разів на тиждень, 2 рази на день. І якщо ми будемо говорити про харчування, то все до того доходило, що я просто буквально на ваги ставила всю свою їжу і просто рахувала кожен горішок, який я їла. So this led, unfortunately, me to be not healthy at all, because I stopped having my periods for 6 months because my estrogen levels went too low, my fat percentage was too low, and I quickly realized that this was the extreme that I had to stay away from. І це призвело до того, що я взагалі не була здоровою, я зіпсувала собі здоров'я, 6 місяців в мене взагалі не було місячних через те, що рівень естрогену та рівень жирів в моєму організмі настільки сильно зменшився. So I changed the way I changed the way of my understanding of exercise and healthy eating, because the reason I talk about this in detail is because the extreme of anything that we think that is healthy can make us unhealthy. You know, too much exercise or getting too freaky about what we eat can cause a lot of stress, and that stress is again not going to be good for our health. So they say the enemy of good is perfection, unfortunately. And because I am a perfectionist character, I went to that extreme that led me to harm my health when I wanted to be healthy. І чому ми зараз говоримо з вами про крайнощі? Це саме тому, що я вірю, що якщо людина впадає в крайнощі, то це не йде на користь її здоров'ю. Це може викликати дуже багато стресу, а стрес, як ми знаємо, шкодить навпаки нашому здоров'ю. І є такий вираз, що ворог добра – це щось ідеальне. Тому я перфекціоніст за природою своєю, і мені здавалося, що краще робити так, як ідеально, але насправді це може нашкодити вашому здоров'ю. So then I understood that balance is the key. Now my exercise and my eating habits have come to a balance. I exercise 3-4 times a week. I don't weigh anything that I eat. I only eat healthy food. And I'm not putting my body into stress. So now I will go to 2012. Потім я зрозуміла, що ключем до здоров'я є саме баланс. І зараз я змогла внести цей баланс у свій стиль життя і нормалізувала свої тренування та звички у харчуванні. Зараз я тренуюсь лише 3-4 рази на тиждень, я більше не зважую свою їжу, і зараз моє тіло набагато краще себе почуває. So in 2012, around that time, I started to hear a whisper in my ear. That was the time that I was feeling really healthy, when I knew that, you know, I found my balance, and I said, you know, thank you, universe, for making me sick at such a young age, because I was 28 years old when I got sick.
I said to myself, I could have been sick when I was 88 years old, and I could have missed the meaning of life. So thank you for making me sick, because now I am healthier than before. But I heard this whisper. У 2012 році я почула деякий шепіт, який сказав мені: дякую, дякую тобі, Всесвіт, за те, що ти зробив так, що я захворіла саме у 28 років, а не у 88 років, коли в мене не було вже шансу щось змінити у своєму житті. The whisper was saying, okay, we made you sick. Now you are healthy, even healthier than before. So what are you going to do? Отже, цей голос, який прошепотів мені, він сказав: добре, ми зробили так, що ти захворіла, але тепер ти вже здорова і навіть здоровіше, ніж коли-небудь була. То що ж ми будемо зараз робити? So I don't usually hear these kind of voices. You know, it's not like, you know, we always speak to ourselves. It's like we hear our own voice in our minds, but this was not something like that. It was the voice of a woman that I have never heard before, that was whispering this sentence to my ear, saying, what are you going to do now? Ви знаєте, я зазвичай не чую різні голоси. Ми всі з вами чуємо власні думки, які озвучені нашим голосом. Але в цій ситуації це було не так. Це був дійсно голос, який мені раніше був незнайомий, жіночий голос, який чітко повторював одне і те саме. То що ж ми будемо робити зараз? I know it sounds crazy, but this is how it happened. It kept on asking the same question, and then at the end, it added the word to the sentence, what are you going to do for the world? And it started to disturb me, actually, hearing this voice. I thought I was going crazy, and I was saying, it was giving me so much pressure, because I was like, I am just one person. What can I do for the world? Я знаю, що це звучить трішки божевільно, але це дійсно трапилось зі мною. І цей голос постійно говорив одне й те саме питання, але потім додав ще декілька слів. І я чула постійно, що ми збираємось робити для світу. І я думала, що це божевілля, тому що я одна, і як я можу зробити щось для цілого світу. So having this whisper in my ear, not knowing what I should do, it was one day that I was sitting in front of my computer, and I said to myself, for the world, what can I do for the world? And I said, let me just check when Global Wellness Day is celebrated around the world, and maybe I can attend to one of these celebrations and find out what I can do for the world. Отже, я чула цей голос, який звучав у мене в голові, і я просто не знала, що робити. І постійно повторювалось одне й те саме: для світу, треба щось зробити для світу. Я сиділа перед своїм ноутбуком і думала, ну що ж мені робити? І потім я вирішила перевірити, а коли саме святкується Global Wellness Day, і, можливо, я б також прийняла в ньому участь. And so I typed Global Wellness Day to Google. And I kept searching. There was nothing. It didn't exist. Отже, я вбила в Google Global Wellness Day, і я шукала, але я нічого не знайшла, тому що такого дня тоді не було. I was so surprised because, as you will all agree, there is a day dedicated to many things that we value in life. So there had to be a day dedicated to wellness. If not anywhere, for sure in the United States, because they dedicate a day to many things that don't even matter, like Cupcake Day and Mushroom Day and Strawberry Day. І я була дуже здивована, тому що у нас в світі є дуже багато різних свят, і ми дійсно святкуємо абсолютно все. Але ви, мабуть, зі мною погодитесь, що принаймні у Сполучених Штатах цей день мав би існувати, тому що у Сполучених Штатах святкують абсолютно все. Це може бути і день полунички, і день капкейку, день тортиків і так далі. Проте не було Global Wellness Day. So
after this moment of being surprised, I said to myself, maybe we can organize a wellness day event at our hotel, and we can just start something. І після того, як цей момент дивування пройшов, я подумала, що, можливо, ми можемо організувати щось у нашому готелі, і з цього все і почалось. And so I chose the day, second Saturday of June. I wasn't thinking that this day was going to spread around the world in such a short time. I just chose second Saturday of June because it was convenient for me. I was not thinking on a global scale. I just wanted it to be in the garden of the hotel, and I wanted to do an outdoor event. So I said second Saturday of June. Тому я почала думати про те, коли саме цей день буде, і я просто обрала другу суботу червня, і я навіть не очікувала, що цей Global Wellness Day стане настільки популярним, і дуже багато країн світу будуть його святкувати. На той момент я просто обрала комфортний для себе день, тому що мені б хотілося відсвяткувати цей день на вулиці, на терасі готелю і у саду готелю. І для мене цей день, друга субота червня, була дуже комфортною. So that was the beginning of a long journey of 10 years. I will stop here and see what other questions you have, because since that day I couldn't stop talking. At the beginning I said, I made myself sick because I was not expressing myself. So after that day, I just can't stop talking, especially if it's about Global Wellness Day. So if you leave me, I will continue the story like this. But if you have questions, at least now I have given you, how Global Wellness Day was born, what's the idea and reason behind it, and maybe now we can move to other questions. І саме так вже 10 років ми працюємо, і на цьому я б хотіла зупинитись, тому що моя хвороба почалась від того, що я не могла нічого сказати. Зараз я не можу припинити говорити про Global Wellness Day, тому я розповіла вам вже про те, як до мене прийшла ця ідея створення Global Wellness Day, про моменти створення, і на цьому я можу зупинитись, або якщо у вас будуть якісь питання, то можу на них відповісти. Питання від преси будуть в кінці. Можливо, якщо пані Ірина дозволить, так, то можливо розкаже саме, як відбувалося це там перше святкування і організаційний процес, який влаштували, коли почали проводити дану ініціативу. Дякую. Було, так? Дякую. Да. So, probably the questions and answer session will be at the very end, and if Irina allows us, we can discuss how the moment at the very beginning happened, how you celebrated the very first Global Wellness Day, and what it was like. Okay, with pleasure. So we invited about 150 people to the hotel. There were some hotel guests, some of our loved ones, and some of my friends, which were, I know, like some of them came there that day saying, oh, it's this thing Belgium is organizing, we should go just to make her happy. З самого початку ми запросили приблизно 150 людей до цього готелю. Деякі з них були моїми близькими друзями, деякі знайомі. І я знаю, що вони казали, що треба просто туди прийти, бо це зробить її щасливою. So we started in the morning about 10. It lasted until 6 o'clock in the evening, and we had some workshops that day. We also invited a nutrition psychologist from the US. His name is Dr. Mark David. I decided everything so much in a hurry because this was, I think, mid of May, and I had just a couple of weeks to get prepared. And I invited Mark David
because I just searched the internet and who I can invite, and I found his email. I did shoot him an email. I didn't think he was even going to reply. And, you know, he came after the event. I realized that he was actually a famous person. I didn't even know. Отже, все почалось о 10-й годині ранку і тривало до 6-ї години вечора. У нас було декілька заходів, був воркшоп, і я почала підготовку десь у середині травня. У мене було лише кілька тижнів, і я вирішила запросити психолога та нутриціоніста Марка Дейвіда. І в той момент я ще не знала, що він був відомим, просто я вирішила пошукати в інтернеті людину-психолога та нутриціоніста і знайшла Марка Дейвіда. І потім вже після того, як цей захід закінчився, я зрозуміла, що Марк Дейвід був дуже відомою людиною. And I would like to underline one thing, actually. The name was not Global Wellness Day in 2012. It was Wellness Day only. There was no global at the beginning, because I think my vision was not that wide. I was thinking quite small, and I thought the name is Wellness Day. Why global? You know, I didn't think that it would spread so much. So maybe we should mention that too. І я б хотіла також заакцентувати на тому, що з самого початку Global Wellness Day називався просто Wellness Day ще в 2012 році, тому що я дивилась на цю ситуацію дуже вузькою, і я не розуміла, чому цей день має називатися глобальним wellness днем, тому що я вважала, що це буде невеликий захід. So we had, you know, quite a successful day. There was these two women that got my attention that I would like to mention about. It was the end of the day, people were leaving, and we were giving them, you know, a thank you certificate. And when I gave the certificate to one middle-aged, kind of chubby woman, she told me one thing. Отже, це був дуже успішний день, все пройшло дуже добре, і я звернула увагу на двох жінок. Це був вже кінець дня, і ми роздавали наші сертифікати з подякою усім учасникам. І одна жінка, яка була дуже у середньому віці, і вона трішки була у пишних формах. She said, I thought that yoga was for the fit and young people. It's the first time ever I did yoga, and I loved it. And from now on, I am starting to practice yoga. І вона сказала, що я все життя чомусь вважала, що йога була для струнких та фітнес-дівчаток, і ніколи цим не займалась. І від сьогодні я буду займатися йогою. So there, and I said, well, you know, we're very happy that we made a difference in your life. І я сказала, мені дуже приємно, що ми змогли якось змінити ваше життя. And there was another lady, I gave the certificate, and she said it was a perfect day. You know, I attended to the juicing workshop. I thought that juicing was this complicated thing, and all these green juices would taste so bad, and it would be so difficult to prepare. But instead, I tried it today. It tastes so good. I feel healthy just by smelling all the minerals and vitamins. And from now on, I will prepare and drink a green juice every morning. І була ще одна жінка, яка відвідувала майстер-клас з виготовлення свіжих соків, зелених соків. І вона мені сказала, ви знаєте, я все життя, власне, думала, що соки – це дуже нудно, що це не смачно, і мені ніколи б не спало на думку навіть займатися таким. Але я зрозуміла, що це дійсно цікаво і смачно і корисно, і з цього дня я буду готувати соки. So then I said, well, another person that we made a difference in her life, we're happy about that. And the event was over. I went to my house. It was night. I went to my bed and I was thinking, what just happened today? Отже, це була ще одна людина, життя якої ми змогли змінити. І потім, після того, як цей захід закінчився, я повернулася додому, лягла спати і почала думати, що щойно трапилось.
And I said, well, there were about 150 people, but forget about the 148, but just these two women, if we were able to make a difference in those two women's life, it's just amazing that this is happening to these two people, because maybe it's not just those two, because we don't know who they will influence. І на цьому заході, на першому заході, було 150 людей. І навіть якщо ми зможемо забути про 148 людей і залишити лише ось тих двох жінок, які сказали, що їхнє життя повністю змінилося в той день, то ми ж вплинули не лише на тих двох жінок, а ми вплинули на усіх тих людей, на яких потім у майбутньому вплинули ці дві жінки. And I could also see the chain reaction that was going to happen in the lives of those two women, which happened to me as well from 2004 till 2012. That woman that was going to start doing yoga was definitely going to change the way she was going to hold herself, because her posture was going to change. And because her posture is changing, she will probably have more self-confidence. And with more self-confidence, maybe she's going to be more successful in her career. She's going to be happier in her family. And because she's doing yoga, maybe she will also have she will have interest in other sports as well. She will lose weight. And when she will feel good, when she looks at the mirror. So all these chain reactions, the same thing with the lady that starts drinking the green juice. Because she's drinking green juice, she will drink more water, less coffee, less carbonated drinks, eat healthier. All these chain reactions were just going through my head. І мої зміни, які відбувалися у 2004 та 2012 році, почали відбуватися з цими жінками після першого велнес-дня. І я подумала про ту першу жінку, яка почала займатися йогою. І я зрозуміла, що таким чином вона зможе змінити свою поставу. Якщо вона змінить свою поставу, то вона буде відчувати себе більш впевнено. Коли вона себе буде відчувати більш впевнено, її кар'єра стане набагато кращою, тому що потім, можливо, вона навіть буде займатися не лише йогою, а ще й зацікавиться іншими видами спорту, що призведе до того, що її вага зменшиться і вона стане більш здоровою. А якщо ми подумаємо про ту жінку, яка почала зацікавлюватись свіжими соками, зеленими соками, то таким чином вона ж буде тоді пити більше води, менше вживати їжу, яка не є корисною для неї, буде менше вживати кави, і її життя також буде набагато здоровішим. So I said to myself, well, maybe we changed the lives of those two ladies. And I said to myself, well, Belgin, your life has changed in one day too. And then I said, wow, one day can change your whole life. And actually, the slogan of Global Wellness Day was writing at the ceiling of my bedroom that night. І я подумала, що ми змогли змінити життя двох жінок. І я згадала про те, що колись лише один день мого життя змінив усе моє життя. І потім я зрозуміла, що слоган «Велнес-дня» просто був перед моїми очима тоді на стелі, що один день може змінити все ваше життя. So then I decided to take this day more seriously, and I started thinking what I can do, but I was still struggling with how I could spread it to more people. І потім я почала сприймати цю ідею більш серйозно. Я почала думати над тим, як розповсюдити цю ідею серед багатьох людей. And a couple of months later, we have organized a press trip to we invited some journalists from around the world to come and visit our hotel. This had nothing to do with Global Wellness Day. I'm in the tourism business. I'm a hotelier. So we organized this press trip for our hotels. І через місяць приблизно я вирішила організувати
приїзд різних журналістів з різних країн світу до нашого готелю. Це ніяк не стосувалось велнес-дня, тому що я також працювала як готельєр, і це більше стосувалось моєї професії у туризмі. Ми запросили до готелю різних журналістів з багатьох країн світу. It was a one-week trip, and I decided to change the date of this press trip. This is next year. This is 2013. No, forget, don't translate that part. Okay. 2013, we did not celebrate Global Wellness Day because my plan was to take Global Wellness Day outside of the hotel and do it in a park, but there were some political problems in Turkey and all the outdoor events were canceled. У 2013 році ми не святкували Велнес-день, тому що я планувала відсвяткувати його поза готелем у парку, проте через політичні різні проблеми у Туреччині це було неможливим, тому в 2013 році Велнес-день не святкувався. So in 2014, this press trip has happened, the one that I just explained. I changed the date of the press trip, and I wanted the last day of the press trip to coincide with Wellness Day back in the day, because I wanted to give just a different point of view to these journalists. І вже в 2014 році ось ця подорож журналістів, про яку я щойно розповідала, відбулася. Ця подорож тривала 1 тиждень всього, проте я хотіла, щоб в останній день їхнього перебування відбувся Global Wellness Day, і я хотіла, щоб вони зрозуміли усі ці зміни і відчули їх. So we did the second Wellness Day event at the hotel. The journalists were there and they went back to their country. And then after like a week, we were expecting what they wrote about the hotels, because this press trip was about our hotels. It was from the budget of the hotel. Global Wellness Day was just a day that I wanted them to be there to have a different event, to do a nice closing. It was not a press trip for Global Wellness Day. It was a trip for our hotel chain. І оскільки ця подорож журналістів ніяк не стосувалася Global Wellness Day, то через тиждень після того, як журналісти поїхали і повернулись вже до себе додому, я очікувала на їхні відгуки про саме готель, а не про Global Wellness Day, тому що Global Wellness Day – це просто було для того, щоб вони побачили, що таке існує, і просто для того, щоб в них це було у сфері розваг. And then we started to get the results. We see that the journalists wrote more about Wellness Day and less about the hotels. And I was like, oh, what did I do? I made such a big mistake. I spent the hotel's budget, invited the press, and because the last day was Wellness Day, they wrote more about Wellness Day and very little about the hotels. So I was really angry with myself. І потім, десь приблизно через тиждень, я отримала результати. Я прочитала відгуки журналістів, які дуже багато всього написали про Global Wellness Day і не так багато про готель. І тоді я подумала, о Боже, що я наробила? Тому що ми витратили кошти, бюджет готелю на те, щоб привести журналістів, щоб вони написали відгуки про готель, а вони врешті-решт написали відгуки про Global Wellness Day. І я настільки на себе тоді злилася. So one of the freelance journalists that was writing at the Huffington Post gave a headline saying why the world needs a wellness day. And that article made such a huge impact in the wellness industry. І один з журналістів-фрилансерів, який працював на Huffington Post, написав статтю під назвою «Навіщо світу потрібен Global Wellness Day?». І саме ця стаття зробила величезний вплив на Global Wellness індустрію та день.
So I was attending the Global Wellness Summit that is organized every year. And from the president of Global Wellness Summit, I received an email saying, I read your interview at the Huffington Post. I think Global Wellness Day is interesting. We would like to organize a session about Global Wellness Day, and we would like you to lead that. Would you like it? Отже, A breakout session. A breakout session. Я тоді відвідувала Global Wellness Summit, який щорічно відбувався, і отримала згодом листа від президенту Global Wellness Summit, який прочитав інтерв'ю зі мною від цього журналіста, який працював на Huffington Post, і президент Global Wellness Summit сказав, що йому дуже подобається ця ідея, і що вони бажають організувати so they want to organize a break Session. They wanted to organize a breakout session at the Global Wellness Summit, and they wanted me to host this breakout session. І вони захотіли організувати таку breakout-сесію, де вони представлять Global Wellness Day, і вони хотіли, щоб я очолювала цю сесію під час Global Wellness Summit. And so I said, okay, like I said, it was in Marrakesh, and there was a lot of interest at this session. I explained what Global Wellness Day is and how it can spread around the world. And actually that same year, it was a 3-day summit, and there was a competition, a videographic competition, and the subject was the future of wellness. And we as Turkey attended to that competition. And out of, I think, 50 or 60 different countries, we won with the Global Wellness Day videographic video that we have sent. So the success of this session and the fact that Global Wellness Day was the winner videographic got the attention of the whole delegates at the summit. Отже, це все відбувалося у Марракеші, і було дуже багато інтересу до Global Wellness Day під час цього заходу, і також Global Wellness Summit тривав 3 дні, і впродовж цих 3 днів були змагання з відеографіки, які називалися «Майбутнє велнесу», і треба було надіслати своє відеобачення, як ми бачимо велнес, і більш ніж 50 країн приймали участь у цьому, і також Туреччина приймала участь у цьому, і ми отримали перемогу. So, that's it. Пані Світлана, прохання хвилинку, якщо можна продати спікеру, що ми ще повернемось до проекту, і хотілося б надати слово іншим учасникам, так, бо добре? Yes, so we will go back to this project, but since we're limited in time, we'd like to give the floor to the other speakers, if that's possible. Of course. Я би хотіла взяти слово на декілька хвилин, якщо можна. Я не думаю, що це потрібно витрачати час зараз на переклад. I'm sorry, Bilgin, I will go with in Ukrainian, just not to waste time in this translation. But my main point is just I would like to share the video that was created back last year from 2020, when we unfortunately were working on this amazing Global Wellness Day event, but unfortunately one day back in March, we faced a global pandemic. So I would like to share this video. Can I just add one thing, Irina, because it was just the end of the story. So it's two sentences, and we don't need to go back to that. Sure. Якщо можна, я б хотіла ще просто 2 речення сказати, щоб завершити історію, про яку я говорила. Добре. So when I went up on the stage to receive my prize for the videographic, I said to all the delegates that I said I want to spread Global Wellness Day around the world, and I would like
to have an ambassador from every country. So if you are interested, please come and find me. So that was the turning point of Global Wellness Day being really global, because a lot of people started coming to me saying they wanted to be the ambassadors. And of course, Irina is one of the Global Wellness Day ambassadors. And now we are over 150 people that are working voluntarily for Global Wellness Day. And so this is the reason that Global Wellness Day is so successful, because we have such people like Irina that are working tirelessly for Global Wellness Day. With love, with love. І коли я вже виходила на сцену для того, щоб отримати свою нагороду за перемогу у відеографічному змаганні, я вийшла на сцену і сказала, що я б хотіла розповсюдити Global Wellness Day і популяризувати цю ідею. І тому я хочу сказати, що будь-хто, хто бажає стати амбасадором Global Wellness Day, я вітаю вас і запрошую вас приймати участь у цьому та співпрацювати зі мною. І саме це був поворотний момент, коли Global Wellness Day став дійсно глобальним. І зараз в мене є дуже багато амбасадорів, таких як пані Ірина, і приблизно 150 волонтерів. І причина, чому Global Wellness Day є таким успішним, це саме завдяки відданості та тяжкій роботі амбасадорів, таких як пані Ірина. Дякую, дякую. Я хочу дуже коротко, можливо, розказати, як я прийшла взагалі до глобальної індустрії wellness. Моя друга освіта, яку я отримала у 2012 році, це, власне, wellness-коучинг. І тоді, 2012 рік, ніхто з мого оточення, з моїх друзів, з моїх колег взагалі не розумів, навіщо мені потрібна ця освіта і що таке взагалі wellness. Тут наша історія з Бельжин дуже перекликається, тому що це була моя ідея, моє покликання. Я хотіла вивчити, що ж відбувається з здоров'ям кожної людини і чому є дуже багато факторів, на які ми, до речі, впливаємо. Тобто ми є причиною, чому через 10 років у нас є проблеми з серцем, чому ми набираємо вагу, чому у нас є проблеми зі сном. Я хотіла вивчити, що відбувається на самому початку і де є той переломний момент, коли ми стаємо самі причиною для поганого здоров'я у себе через 10-15 років. Але це ми можемо говорити також дуже багато, і ми можемо навіть зробити іншу якусь конференцію. Хочу сказати, що починаючи з 2014 року, я дистанційно наблюдала за розвитком проєкту День Global Wellness. Але на той момент я працювала у компаніях як співробітник, і скажу вам чесно, дуже часто я говорила власникам компаній про проєкт День Global Wellness, що нам треба приймати участь. Але це День Global Wellness – це не комерційний, це соціальний проєкт. Тому дуже багато власників, інвесторів з першого не дуже розуміли, в чому же є сенс брати участь у цьому проєкті. У 2017 році, коли я заснувала свою компанію Complete Spa, я зрозуміла, що це той момент, коли я можу впливати і я можу взяти все в свої руки. Я написала перший лист у 2017 році до Бельжин, і чомусь, якимось дивом він десь втратився, можливо, попав десь в спам. У 2018 році я знову написала лист Бельжин, описуючи всі свої досягнення у велнес-індустрії, кількість статей, кількість проєктів, які я зробила, і знов я не отримала відповідь. В якийсь момент я відкриваю Фейсбук, і якщо ви вірите у що дійсно нічого не відбувається просто так, саме в цей момент, коли я бачу, пройшов вже місяць, а відповіді немає, і знову цей рік я не зможу бути амбасадором в Україні, я відкриваю Фейсбук і я бачу, що Бельжин, на яку я була підписана, вона зараз летить в Нью-Йорк на шоу Опри, яка є амбасадором Global Wellness Дня.
Bilgin, I'm just telling the story how we met. How we met in New York. And yes, I was trying to reach you over the email 2 years back and forth, but I didn't get any success. And then I opened one day Facebook and I saw that you were actually flying to New York, and I texted you. So that was the whole story that I was trying to explain in Ukrainian. Тобто ми зустрілися, я написала Бельжин, запитуючи, чи може я не настільки професійна, може мені ще треба якісь гори звернути для того, щоб стати амбасадором Дня Global Wellness в Україні, і чи можу я запросити її на чашечку кави у середині Нью-Йорку. Звичайно, ми зустрілися, і, звичайно, Бельжин була дуже здивована, що у мене є неймовірні ініціативи, я дуже хочу дійсно перевернути всю індустрію, я хочу розказати про те, що wellness – це не просто красиве слово. Wellness – це не просто дієти або фізичні тренування. Ні, це глобальна індустрія, яка об'єднує біля 30 різноманітних напрямків, в тому числі стандартну медицину, східну медицину, спа-проекти, архітектуру, дієтологію, фітнес, ментальний велнес, жіночий велнес, медитації, йога. Біля 30 різних напрямків, які об'єднує глобальна індустрія велнес. І я повинна донести цю ідею, що об'єднуючись, експерти велнес-індустрії можуть дійсно впливати на здоров'я українців. І я дуже хочу бути амбасадором цього проєкту, соціального, некомерційного проєкту, тому що зараз лише я беру на себе відповідальність, і ніхто не може вплинути на моє рішення. Тому в такому емоційному заряді, в такому просто неймовірному бажанні зробити перший день Global Wellness в Україні минулого року, ми планували дійсно зробити фестиваль у центрі Києва. Такий цілий день івенту, і ми навіть вже знайшли все, що нам було необхідно. Але коли я повернулася з України в Нью-Йорк на початку березня, звичайно, весь світ перевернувся. І ми мали повністю переформатувати і перейти в формат діджитал. І якщо зараз я не можу зараз поділитися цим відео, на жаль, але якщо можна включити те відео, яке ми вам відправили там на 4 хвилини, то ми би за 4 хвилини зрозуміли, чому дійсно зараз більше як ніколи велнес потрібен кожній людині у світі. Якщо можна включити це відео, я буду дуже щаслива. Якщо ні, я буду продовжувати. Так, зараз я включаю. Так. Дякую. Який цікавий цей світ. Ми насолоджуємося літом, схвильовано чекаємо зими, а потім говоримо: «Я сумую за сонцем». Ми розуміємо, наскільки сильно ми любимо місце, де ми живемо, лише тоді, коли знаходимося від нього дуже далеко. Ми більше цінуємо наших друзів лише коли ми не можемо бути разом. Ми хочемо продовжувати співати пісню тоді, коли музика зупиняється. Ми згадуємо яскраві моменти, але лише після того, як вони залишились у далекому минулому. І ми починаємо замислюватись про велнес лише тоді, коли наше здоров'я перебуває під загрозою. На жаль, цей момент настав. Здоров'я всіх, а не лише деяких, знаходиться в небезпеці. Незалежно від країни, в якій ми живемо, кар'єри, банківського рахунку, релігії, мови та раси, ніхто не має особливих привілеїв. Протягом майже десятиліття День Global Wellness був сфокусований та практикував важливість здорового стилю життя та піклування про себе. Здорове харчування, регулярні фізичні вправи, добрі справи для оточуючих, час, проведений з родиною та близькими. Ми дійсно віримо, що саме це зміцнює фізичний та психологічний імунітет. Ми знаємо,
Легко сказати, але важко зробити. Святкування Дня Global Wellness відбувається щороку у другу суботу червня. Цей день може тривати 24 години, однак його головний меседж залишається на все життя. Життя – це кожний окремий день. І кожного дня ти вирішуєш, як цей день прожити. Дорогий світ, можливо, вперше ми знаходимося у стані війни, в якій ми досі не знаємо ні причину, ні рішення. Ти можеш сказати, занадто пізно, щоб починати жити по-іншому. Ти можеш сказати, от якби я зіткнувся з цією ситуацією в кращому фізичному, психічному і духовному стані. Ти можеш сказати, я шкодую про свої погані звички та той спосіб життя, який веду, але все ж таки надія є. Цього року немає необхідності чекати червня, щоб відсвяткувати День Global Wellness та нагадати світові про необхідність жити по-іншому. Тому що саме ти можеш змінити все прямо зараз. Ти можеш зробити сьогодні своїм переломним днем і перетворити його в найцінніший день Global Wellness. Пандемія може забрати у нас все, але ніщо не може забрати у нас власне бажання і надію. Обирай жити саме сьогодні. Почни піклуватися про себе прямо зараз. Надихай своїх близьких жити у стилі велнес. Поширюй надію та позитив. Проживай кожен день, ніби це День Global Wellness. Врешті-решт, ми не тільки зробимо краще собі, але й всьому світові. Якщо є надія, є життя. Якщо є життя, є надія. Один день може змінити все твоє життя. День Global Wellness. Дякую. У нас чомусь ця трансляція була дуже-дуже повільною. Але якщо можна, зараз одразу включити наступне дуже коротке, там до хвилини відео, для того, щоб ми подивилися, що ж буде відбуватися у всьому світі 12 червня. Ми зараз говоримо про глобальну трансляцію, глобальну 12-годинну трансляцію, яка буде починатися у Новій Зеландії і закінчиться у часі Лос-Анджелеса. А окрема 10-годинна онлайн-велнес подія року, яку ми готуємо спеціально з Україною. Це вже окрема історія, про яку я вам зараз розкажу, де можна за нею слідкувати і абсолютно безкоштовно приймати участь. Включіть, будь ласка, нам це відео, яке підготувала Бельжин. Дякую. Thank you, Belgian. This was
amazing. That was incredible video, so inspiring. So I don't know how to divide myself into two pieces, to be with you guys for 12 hours and to host our 10-hour event. So I will Imagine me. Yes, I'm in your shoes, I know. Друзі, я хочу вам ще раз нагадати, що День Global Wellness – це вже не просто якась подія, яка трапляється лише протягом одного календарного дня. Це вже міжнародний рух, який дійсно об'єднує завдяки неймовірній енергії Бельжин, завдяки її наполегливості і дуже крутезній місії, філософії. Ця wellness-спільнота зараз об'єднує 160 країн. А завдяки, можливо, моїй наполегливості минулого року офіційно Україна нарешті приєдналася до цієї спільноти. Минулого року, так, незважаючи на те, що ми хотіли зробити фестиваль у центрі міста, у центрі Києва, ми перейшли у формат діджитал. І, повірте, це було дуже складно. Людині, яка одна хоче повернути повністю з ніг на голову велнес-індустрії в Україні, яка тільки лише започатковується, зароджується. Об'єднати велнес-експертів у 8-годинну велнес-подію – це було дійсно не дуже просто. Тому саме ми і дуже-дуже розраховуємо на підтримку журналістів. Можливо, хтось з вас має такий величезний талант і напише такий самий пост, як і представник Huffington Post 10 років тому. І про наші івенти в Україні дізнаються інвестори, філантропи, готелі, спа-центри, які дійсно екосвідомі, які обирають профілактику захворювання для своїх гостей, клієнтів, колег, бізнес-партнерів і приєднаються до нашої події. Цього року у кожного жителя планети Земля є дві можливості: взяти участь у глобальній трансляції, яка буде проходити з офіційного аккаунту Global Wellness Day у Facebook і YouTube. І ви зможете приєднатися до 65 спікерів, які представляють 35 країн. Починаючи, як я вже сказала, з Нової Зеландії, через всю земну кулю і завершуючи спікерами з Лос-Анджелесу. А в Україні, починаючи з 10 ранку, у суботу, вже цієї суботи, 10 ранку з офіційного аккаунту у Facebook Global Wellness Day Ukraine, ми починаємо нашу трансляцію. Протягом 10 годин ми об'єднали 20 спікерів, і це буде неймовірна подія. Ви зможете взяти участь у медитаціях, йога, фітнес-майстер-класах з найкращими експертами України, фітнес-майстер-класи з дієтології, психології. У нас навіть є медитації. Ми приготували навіть сесію з арт-терапії. Це буде просто неймовірна 10-годинна, абсолютно безкоштовно для участі подія, яка, я впевнена, зможе змінити чиєсь життя. І ми зможемо дійсно повністю зробити івент згідно зі слоганом події, івенту «Один день, який може змінити все ваше життя». Тому, якщо є якісь питання, на які ми зможемо відповісти дуже швидко, зараз, звичайно, ми спробуємо на них відповісти. Ну, є зараз питання від журналіста до вас. Чи співпрацює ваша організація з українською владою, можливо, з якимись неурядовими організаціями, саме на українському рівні? На жаль, в Україні поки що державні організації, можливо, не чули про наш івент. Тому ми і розраховуємо, друзі, на вашу підтримку. Чим більше інформації буде, особливо серед видань, які дійсно для організацій, для державних можновладців, да? Для нашої влади, можливо, хтось ще просто не чув про наш івент. На жаль, ми лише намагаємося бути повністю на всю Україну, і дійсно нам буде дуже приємно, якщо міністерства, організації, асоціації будуть також нас підтримувати. Поки що майже в кожній країні дійсно і на державному рівні, і прем'єр-міністр, і президенти, і члени королівської родини, у Британії, до речі, і Міністерство туризму, охорони здоров'я, спорту і молоді, вони підтримують цей проєкт. Просто я впевнена, що в Україні про нас ще не знають. Тому ми дуже розраховуємо на вашу підтримку. Дякую. Ну і там питання таке більш філософське. Які плани на майбутнє організації?
Можливо, щось Ні, зазначити. це дуже класне питання. Дивіться, це, до речі, питання, яке підняла цього року Бельжин. Справа в тому, що День Global Wellness, починаючи з цього року, через те, що ми пройшли через такі 1,5 роки пандемії, ми дійсно дуже переосмислюємо багато речей. Тому, починаючи з цього року, День Global Wellness вже не буде просто одним календарним днем. А ми після проведення 12 червня цього івенту ми плануємо розробити, вже є такі чернеткові якісь бачення, але ми плануємо розробити і представити, і я впевнена, що вже за місяць ми завдяки вашому агентству представимо цей проєкт на рік. Що ми будемо робити кожного місяця під егідою проєкту День Global Wellness в Україні? Тобто ми ж знаємо, і Бельжин про це говорила, що майже кожного тижня у нас є якийсь день, який ми святкуємо. День профілактики діабету, день профілактики гепатиту, день здоров'я жінок, день здоров'я чоловіків. Тобто майже кожного місяця можна знайти якусь подію, запросити, зробити якийсь івент. Можливо, зараз це буде тільки діджитал формат, а можливо, згодом можливо, восени вже, а ми можемо зробити офлайн івенти. І ми щомісяця будемо робити подію, яка буде дійсно під егідою Дня Global Wellness, об'єднувати навколо нашої ідеї людей, які обирають здоров'я для себе, для своєї родини. Дякую. Поки що все. Можливо, ми перейдемо до іншого спікера. В нас ще не виступала пані Юлія. Да, Юлія, будь ласка, я дуже рада. Я хотіла би нагадати про те, що з історії Бельжин ми знаємо, що у нас все розпочалося з ідеї провести День Global Wellness в одному готелі. Юлія представляє неймовірно красивий курорт в неймовірно красивому регіоні України. І це хлопці та дівчата, які всією командою зробили своєю філософією екосвідомість. І дійсно на сьогодні в Україні таких проєктів можна перерахувати на пальцях однієї руки. І я дуже вам вдячна за те, що ви підтримуєте цей проєкт, за те, що ви розділяєте ідею і філософію wellness як глобального підходу для спілкування з вашими гостями і вашими клієнтами. Тому ми з радістю поділимося вашими красотами. Зараз у нас є коротеньке відео. І розкажіть, будь ласка, про свій проєкт. Дуже дякую, Іро, Белджін. Насправді дуже приємно от зараз з вами спілкуватися тут навіть онлайн. Все ж таки, як не як, мені дуже перегукується Белджін, вона готельєр, тобто ми тут колеги, можна сказати. З Іриною в плані велнесу також, знаєте, перегукується. І мені насправді дуже це відчувається особисто, а відповідно і моїй команді також. Тому за це все дуже дякую. Ви надихнули, щоб я, знаєте, могла це все зараз з таким настроєм передати для всієї своєї команди. Я би хотіла, щоб ви спочатку включили відео, щоб ви спочатку побачили загалом наш комплекс, і я вже тоді декілька слів розкажу, як ми взагалом хочемо тут бути учасником, і як ми взагалі долучаємося до цього всього. Клас, дякую. Юля, хотіла уточнити, вам ставити коротке чи довге відео, тому що трішки Zoom зжовує якість, якщо ви помітили. Як ви вирішите зараз? Давайте це довше. Я думаю, що ми зможемо його.
краса. Клас. Дякую. Наша Таор Карпати Resort and Spa – це перш за все про цінності. І наша основна цінність – це єднання людини з природою. Бо в нашому шумному, галасному місті та в шумних реаліях і буденностях хочеться знайти місце, де можна відпочити. І ми якраз прагнемо, щоб люди, коли до нас приїжджали, от вони могли приділити час своїм дітям, приділити час своїй сім'ї загалом, приділити і полюбити себе. І наша цінність – це не просто відпочинок, а це якраз навчити людей, як це можна зробити, так? В нас є можливість пити мінеральні води і оздоровлюватися, відвідувати різні спа-процедури, це і косметологія, і оздоровчі процедури, і медичні процедури. Це також здорове збалансоване харчування. Ми розробили з Асоціацією дієтологів України такий проект «Здорова тарілка», і ми даємо можливість попробуйте, скуштуйте, ми вас навчимо цього також. І, відповідно, дуже багато активностей для того, щоб, перш за все, люди могли насправді поміняти своє бачення, так? Зрозуміти, що ми можемо жити по-іншому. І мені дуже відгукується це, що сьогоднішній день може змінити наше життя, так? І ми тому стараємося, щоб кожен відпочинок і кожен приїзд в Таор давав можливість людям глобальніше подивитися на своє життя, так? Переосмислити, побачити, що ми з природою можемо значно більше, так? І взявши від природи і давши їй назад, ми можемо насичуватися енергією, отримувати оцей баланс, про який Белджін говорила, так? І тому ми радо хочемо приєднатися до заходу 12 червня. Ми будемо представляти і йогу для наших гостей, вони можуть скористатися цим. І будемо проводити майстер-клас по приготуванню страви здорової тарілки, щоб гості знову ж таки могли самі ж попробувати готувати це ж саме вдома, бо насправді це нічого складного немає. І ми будемо проводити смузі різноманітні з таким детокс-форматом, зелені смузі, які насправді теж легко приготувати. Просто людям треба показати, що ось, воно насправді значно легше, ніж ви думаєте. Просто давайте зробимо це разом. Тому я вважаю, що в такій синергії глобальній, так, ми дійсно можемо показати більшій масі людей, що це дуже легко. Просто потрібно об'єднатися і все. Супер. Супер, це мені зараз я хочу відкрити, якщо ви, Юлія, бачите, нагадайте мені, будь ласка, який час вашої включення? Це десь там у другій половині дня було, так? Так, 4 година, зараз 17:18. Так, тому 4 година. Будь ласка, всі повинні приготувати свої йога-коврики, я, напевно, включу свій блендер, він настільки гучний, але все одно, головне, що смузі буду робити смачне. Будемо робити це онлайн. І ще раз хочу нагадати, що це дійсно велнес-подія року. Такого не робить ніхто, і зараз я впевнена, що ми будемо робити лише краще і краще з року в рік. 10 годин онлайн. Не треба шукати якихось поради блогерів чи якісь інші читати статті в інтернеті. Просто підключайтесь 10 ранку з аккаунту Facebook, продивіться попередню програму і просто що відгукнеться, або всі 10 годин присвятіть собі, своєму здоров'ю, своїй родині, або просто виберіть тих спікерів, які вам відгукуються. Ми починаємо з зарядки на мільйон. Ми будемо робити фітнес-тренування з Ксенією Літвіновою, Марією Сокол, Романом Грициною, Superior Golf-клубом. Ми будемо робити майстер-класи з кулінарії. У нас медитації, майстер-клас з арт-терапією з Тетяною Забзалюк. У нас просто неймовірні лекції, як вберегтися від емоційного вигоряння, що таке жіночий велнес, як старіти елегантно, як пройти через період менопаузи, що таке лайфхаки життя в стилі екофрендлі.
просто 10 годин неймовірно корисне, які ви можете присвятити для того, щоб дійсно цей день міг змінити все ваше життя. Тому чекаємо з 10 ранку, 12 червня, з офіційного аккаунту Facebook Global Wellness Day Ukraine. А якщо ви хочете встати раненько і ще приєднатися до глобальної трансляції, то починаючи з 12-ї ночі, приєднуйтесь на офіційній сторінці Global Wellness Day Facebook і, будь ласка, приймайте участь у всіх велнес-майстер-класах, які для вас готують експерти глобальної велнес-індустрії з кожного куточку нашої планети. 35 країн, 65 спікерів. Коли-небудь ви таке бачили? Абсолютно безкоштовно. Цілий день, 24 години нон-стоп. Присвятіть собі, своєму здоров'ю, своїм близьким. І давайте нарешті зробимо Україну найздоровішою нацією у всьому світі. Я закінчила. Так, дуже позитивно і масштабно. Да. Якщо у нас немає питань від журналістів, які дивляться нашу пряму прес-конференцію в YouTube, тоді я хочу подякувати Бельжин. Dear Бельжин, it's such an honor for us to have you today. Thank you so much for that one day that changed your life back in 2004. That day that actually is changing millions of lives. And thank you for me to be a part of Global Wellness Day family. It's such a pleasure. It's such an honor. And it's something that honestly, it's fulfilling me, my energy, and it definitely helps me to find the best way how to communicate with people, how to spread the word, how to be emotionally full, and how to be productive. It's such an incredible opportunity to be a part of Global Wellness Day family. Thank you so much for doing this for every single person around the world. Thank you so much, Irina. I always repeat this quote from John Lennon. He said, "A dream you dream alone is just a dream. It's what you dream together that makes it a reality." So I would have been able to do nothing on my own. Like I said, I'm thankful to Global Wellness Day family and to all millions that are celebrating Global Wellness Day. Global Wellness Day is successful because there are people like you who believe in this wonderful dream of ours. So thank you for your enthusiasm. Thank you for all the love. Thank you for inviting me today. And thank you, Svetlana, for being my voice. And Ulya, it was nice to meet you. And I don't know the name of the other lady with beautiful hair. Lena. Lena, very nice to meet you too. So I send you a big kiss and I sign off. Okay? Sure. Thank you. All right. Thank Bye. you. Yeah. Bye. Я б хотіла усім подякувати і сказати слова Джона Леннона, що мрія, яка в нас є лише в одних, це просто мрія, але якщо ми працюємо над цим разом, то вона стає реальністю. Тому дуже дякую вам, пані Ірино, і дуже дякую усім, хто допомагає Global Wellness Day, тому що саме люди, як ви, допомагають такій мрії стати реальністю. І я дуже вдячна усім за вашу підтримку і дякую усім, хто долучився сьогодні до цього заходу. І я візьму слово наостанок, технічні моменти. Шановні колеги, журналісти, можливо, ті, хто зараз дивився трансляцію, або ті, хто будуть переглядати її після, бо вона, в принципі, зберігається назавжди на нашому каналі Українських Новин, і в будь-який час ви можете її зберегти, переглянути, використати для своїх матеріалів. А якщо для пересічного користувача буде потрібно якісь посилання, про що йшлося мова, де переглянути, де приєднатися до проекту, всі посилання є вже наразі в розділі прес-центр в анонсі, а також буде публікація від нашої агенції, яку готує наш журналіст, про всі подробиці. Все, що ми сьогодні говорили, він підсумує і можете брати і
використовувати. Також дякую пані Ірино за таку ініціативу в Україні. Дійсно дуже цікаво. Ніхто так масштабно цього не робить, не чула, тому чекайте, теж приєднаюсь до вас. Дякую, дякую. Бачите, ще одне життя, яке ми можемо змінити наразі. А я хочу ще раз подякувати за те, що ви надали нам можливість дійсно ще більшій кількості журналістів донести ідею, глобальну ідею проекту День Global Wellness і ті ініціативи, які ми запроваджуємо, не зважаючи ні на що. Ніякі перепони не можуть нас зупинити на шляху до нашої реалізації нашої ідеї. Навіть пандемія, як це вже показав результат минулого року. Ми знаємо, як адаптуватися, ми, в принципі, люди 21 століття, і ми розуміємо, що нічого не може нас зупинити, якщо є дійсно мета зробити Україну найздоровішою нацією. Тому, будь ласка, якщо є бажання співпрацювати з нами з проектом День Global Wellness, який є повністю некомерційним і соціальним, будь ласка, знаходьте відділ контакти, там є розділ «Як вийти з нами на зв'язок», і ми допоможемо вам з фото, звітами, з будь-якими матеріалами, які будуть вам корисні для ваших публікацій у подальшому. І я хочу подякувати Юлії також ще раз. Це моя просто така бездонна вдячність за те, що, до речі, я хочу сказати, що другий рік поспіль, коли ми оголошуємо про початок реєстрації саме спікерів на подію День Global Wellness, минулого року це для мене був такий шлях, коли я мусила з кожним проговорити, донести цінність, розказати про сам діджитал формат. В цьому році мені було неймовірно приємно, це лише другий рік поспіль, коли ми проводимо День Global Wellness в Україні, що Таор Resort вийшли на нас самі і розказали про те, що наші філософії перегукуються і вони дуже хочуть взяти участь в цьому проєкті. Це про те, про що говорила Бельжін. Спочатку ти починаєш ліпити цю як сніжинку, а потім ти його кидаєш, і ця сніжинка, вона стає неймовірно великою кулею, яка повністю змінює все на своєму шляху. І тому, Юля, я вам дуже вдячна, і я впевнена, що нас ще попереду чекають неймовірні проекти, які ми будемо обов'язково реалізовувати з ТАОР Карпати Спайний Резорт. Дякую, Ірино. Насправді, кажу, мені дуже це відгукується особисто, і я вважаю, що це насправді треба... Зараз люди всі прагнуть цього, але багато хто не знає, як це можна реалізувати. І от такий день, він насправді дає оцей поштовх, показати людям, як можна змінити своє життя. Тобто воно насправді може бути дуже легко. І я вважаю, що от насправді завжди все може бути дуже легко, якщо є з ким це робити. І коли ти знаходиш людей, які тобі близькі по духу, однодумці загалом, то відповідно можна реалізовувати гарні проекти. Дякую, Світлано, також вам за те, що ви дійсно були неймовірно професійним голосом Бельжин. Ви, дякую. як завжди, можна я прорекламую Світлану? Це, як то кажуть завжди, не на правах реклами, але дійсно дуже важко іноді знайти професіонала, який може перекладати вам синхронно або послідовно, як сьогодні. Якщо, Юлія, беріть на собі на замітку, якщо ви проводите якісь івенти і вам потрібний перекладач, звертайтеся, я вам дам телефон Світлани, який вона нікому не дає. Щиро дякую. Майте на увазі. Я впевнена, що у вас в агенції це також може бути на користь. Перекладачі, до речі, моя перша освіта – перекладач англійською, французькою. Перекладачі, синхроністи, просто, ви бачите, скільки у нас Багато спільного. А перекладачі взагалі це на золото, це наше золото. Тому треба... Щиро вам дякую за такі теплі слова. Дуже вдячна. Дякую, Українські новини, за те, що запросили нас. Я впевнена, що ми вже маємо підійти до кінця і завершити всю нашу неймовірну подію. Дякую. Дякую. Всім дякую, на все добре. Все добре. До побачення. До побачення.